Мої вітання мешканцям міста літаків і світлофорів. В ефірі телеканалу «Бориспіль» прогноз погоди та я його ведуча Олена Каліновська. Пропоную вам ознайомитися із синоптичною картиною на вихідні. Весна наближається не лише за календарем, а й за погодними умовами. Також характерною ознакою цих вихідних буде домінування високого атмосферного тиску, тож суттєві опади малоймовірні. Часом виникатимуть тумани, які погіршуватимуть видимість. Вітер переважно південно-східний – 5-10 метрів за секунду. Згідно з повідомленнями синоптиків, на сході країни буде сонячно. 22 та 23 лютого в день температура повітря прогріється до 7 градусів, а вночі стовпчики термометрів знизяться до мінус 4. На півдні України вихідними місцями йтиме дрібний дощ. Температура повітря в світлу пору доби буде від 3 до 10 градусів тепла, а вночі температура повітря знизиться до 0. У західних областях також дощитиме. У світлу пору доби стовпчики термометрів сягатимуть позначки від плюс 5 до плюс 12, а вночі температура повітря знизиться до плюс 1. Вихідними у центрі країни буде сонячно. Позначки термометрів в день піднімуться до плюс 7, а вночі температура повітря буде від мінус 1 до 3 градусів тепла. У північних областях потеплішає. Світлі години доби прогнозуються від 4 до 7 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів знизяться до позначки мінус 1. Суботнім ранком небо у Борисполі затягнеться хмарами, а ввечері очікується дрібний дощ. Температура повітря в день прогріється до плюс 5, а вночі знизиться до 0. У неділю 23 лютого погода також буде хмарною та опадів не передбачається. Стовпчики термометрів в день сягатимуть позначки плюс 5, а вночі до плюс 1. Вітер південно-східний 2-3 метри за секунду. Жіночий колектив телеканалу «Бориспіль» щиро вітає всіх чоловіків зі святом справжньої мужності – Днем захисника Вітчизни. Бажаємо всім чоловікам, щоб в житті брали до рук зброю тільки для тренування і з цікавості. Нехай ваші сила та мужність завжди живляться любов'ю та підтримкою близьких і рідних. І після будь-яких баталій, які часто трапляються у повсякденному мирному житті, вдома на вас завжди чекала затишна гавань. Міцного здоров'я вам, успіхів та надійного тилу. Слава Україні! На цьому у мене все. Бережіть себе. Про синоптичну картину на вихідні вам розповіла Олена Каліновська. Отож, мирних вам вихідних і до зустрічі наступного тижня на телеканалі вашого міста.